Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами зимовий синоптик Ед. Сьогодні познайомимось із характером вівторка, 9 лютого. У Дніпрі характер цього дня туманний, ніяких алегорій в прямому сенсі. А це попередження для учасників дорожнього руху. Особлива пильність. Це я вам кажу. Відкладайте смартфони, оближте сторонні розмови, не відволікайтеся. Ймовірність туману у вівторок – 64%. Сніжно-дощовий коктейль почнеться у 2-й ночі. Передбачаю, що виліться до 11 мм води. З 8 до 14 дует снігу і дощу збавить оберти. Але і сцени не йде. В другій половині дня опади майже припиняться. Але оце «майже» не дає розслабитись. Взуття, що не промокає, вбереже вас від застуди. Температура повітря – 2-6 градусів морозу. Вранці – рвучкий східний вітер, швидкістю до 12 метрів за секунду. Дуже висока вологість і низкуватий атмосферний тиск. Так собі погодка, скажу я вам, на любителя. Думаю, чи не перебратися на південь. Дивлюся на погодну мапу Марганця і Нікополя і розумію – не перебратися. Тут, звісно, на кілька градусів тепліше – 1-3 вище нуля. Але відчувається все одно як мінус. Та й опадів у вівторок не менше. Я навіть придумав новий термін «снігодощ» або «дощосніг». Цей гібрид переслідує всі міста регіону 9 лютого. Будьте уважні – туман, висока вологість і хмарність. Видимість на дорогах погана. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ. І у вас 9 лютого магнолії на вулицях не розквітнуть. Снігодощ чи то зальє, чи то засипле міста з 2-ї ночі, аж до обіду. Ймовірність туману вранці 70%. Пориви вітру до 14 метрів за секунду. Вологість дуже висока. І лише тиск атмосфери низький і нормальний. Температура повітря 0-4. Жовті води і Кривий Ріг. Нічого втішного я вам не скажу. Намагаюся бути об'єктивним і не виходить. Не вірю, що є любителі крижаного дощоснігу. Але якщо ви все-таки є, то покажіться. Мені вкрай потрібне натхнення пережити лютий. Отже, температура повітря 0-2. Опади з ночі до середини дня доволі рясні. Ввечері помірні. Цілий день туман і дуже волого. Одна радість – вітер нарешті заспокоїться. Третій місяць зветься лютий. А лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Синоптики давнини попереджали – найхолодніший зимовий місяць може бути поблажливим. Але відлигам вірити не варто. Бо дуже правильне слово добрав поет – крадькома. Тож, не розслабляємось і чекаємо тепла справжнього, весняного. Прощаюся до завтра. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!